почати. Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, як пережила карантин та готується до прем'єри молодіжна театральна студія «Грейс». У нас в гостях Каріна Алієва-Голуб – режисерка, Олександр Сімакін – актор та Дмитро Рак – актор. Вітаю вас, шановні! Доброго дня! Доброго дня! Розповідайте, карантин вже послабили, тим не менш, чим займалися під час карантину? Чи були у вас репетиції? Чи порушували ви цей карантин? Ні, ми, чесно, не порушували, але збиралися. Збиралися онлайн, робили творчі вечори, збиралися, спілкувалися в групі в Телеграмі. От, ну, так сказати, щоб це дало якісь плоди для постановки майбутньої нової. Ні, бо зробити виставу під час карантину неможливо, коли немає живого спілкування, коли немає роботи з актором на площадці, це неможливо, на жаль. З застольного періоду. Так, з застольного періоду дуже це важко і складно. Але підтримувати, так сказати, розмову про театр, про творчість, звичайно, ми це робили, підтримували, бо усі актори театральної нашої студії, вони не професійні. Це люди, які працюють на різних посадах, які вчаться. У нас є наймолодша артистка, якій вже 16? Вже 16. Вже 16 років. Так, вона прийшла, їй було 14, тепер вже трішки підросла, вже 16 років, вона навчалася, здавала іспити там. От, тому, ну так, спілкувалися, але онлайн. Онлайн. Розкажіть мені, шановні актори, як ви переживали цей карантин? Чи вчили нові ролі, чи, можливо, щось хотіли собі нове придумати? Поза режисерською задумкою. Вошки, а чому ці питання не попередили, що такі питання будуть. А ви ж актор, ви ж маєте вміти імпровізувати. Імпровізувати. Та як ми пережили? Так, як і всі пережили, в очікуванні закінчення цього карантину. Нових ролей не було, але постійно якось думаєш про свою роль, яка вже є. Тому що вона жива, вона постійно ти щось намагаєшся знайти нове в цій ролі. От. Ну, більше скажу, Каріна, вона поскромнічала, вони завели свій YouTube-канал. Дякую, Олександре. І дуже-дуже гарні, дуже смішні ролики знімали, пародійні ролики. Це підтримувало і нас, і всіх, хто дивився. От, у них вони талановиті, якщо кажуть талановита людина, то вона в усьому талановита. Нам просто було дуже сумно і сидіти у них вдома. Вийшли дуже. І, до речі, це була теж творчість. Вони, по-перше, прокачували себе, тому що Каріна, вона професіонал, і їй розвиватись більше треба, щоб потім якось був ресурс нас підтягувати чимось. По-друге, це якась нова творча лінія, і дуже гарно у них вийшла вона. І по-третє, ми теж приймали участь, тому що ми намагались бути сценарістами. От, і поставили себе, скажімо так, в роль сценаріста. І як це важко? Придумати якийсь сценарій, якусь історію, да, якусь навіть ідею було вже, да, був момент, що вже ідеї закінчились, а щоб іще на яку б тему ще щось зняти. Тому, в принципі, якась от така от творчість була. Це було. Ну, нашу, наприклад, сім'ю, мою саме сім'ю, навіть зблизив цей карантин, тому що багато психологів казали, що ой, це буде травма для людей, для сімей, для дітей і батьків, для чоловіка та жінки, так довго знаходитися в одному приміщенні без виходу, без можливості взаємодії з іншими людьми. І я думала, що це буде крах, коли нам сказали, що все, більше ми не виходимо, немає роботи, немає за що чого
існувати, можна так сказати. Але ось ця ідея з онлайн таким життям, зі зйомками, навіть в домашніх умовах, навіть в квартирі ми стали знімати, і я зрозуміла, що ну, як творчій людині не самотній самому, перефразуємо. Дурному не сумний самому. Не сумний самому. Тому вийшло так, що почали знімати і зрозуміли, що нам вже навіть і не сумно, і не скучно. І зрозуміли, що ми цілий день витрачаємо на зйомку, а тоді я до 4 ранку монтую, щоб зранку випустити цей новий ролик. От, бо вже люди почали чекати, почали запитувати, там, а коли? А давайте нове щось, давайте. Тому було не сумно. Але проблема у театру аматорського не така складна, на мій погляд. Тобто тут так, люди побули вдома, поспілкувалися онлайн, а тепер закінчився карантин, і вони виходять і починають щось робити знову, з новими силами. Ну, це такі канікули такі були, можна сказати. То для театру приватного, такий як, наприклад, ще в нас є приватний театр «Ляльок», ми з чоловіком організували, от вже йому буде 9 років цьому театру. Це було дуже складно, це було випробування. Це період, коли ми навіть почали думати, що, напевно, більше «Білий чарівник» не буде існувати, тому що ми просто не можемо, бо заборонено масові заходи, і ти в облозі, ти не можеш. Якщо навіть, наприклад, були дитячі якісь розваги, чи для дітей можна було десь орендувати приміщення і зробити виставу, чи для дітей, і для дорослих, можна було раніше виїхати приватним способом там, на якийсь день народження дитячий, то тепер все, іди у куту такому знаходитися, і ти розумієш, що все, що ти заробив під Новий рік, коли кажуть, гарно артисти заробляють на Новий рік, оце все ми з'їли, можна так сказати, тому за цей час. Тому... І не погладшили. Тому ми бігали от разом з Дмитром. До речі, про погладшили і пробігали. Хлопці, от актори, до вас питання. Чи набрали вагу під час карантину, чи режисерка вас тепер не ганяє за це? Ну, тільки ранками ганяє. Тобто все ж таки спорт якийсь є, так? Ну, ми поряд живемо. Діва, тобі не пощастило, ти поряд живеш, так? Ну, я гадаю, що навпаки пощастило, тому що є компанія і можна разом це робити, тому так. А стосовно творчої форми, ну, скажімо так, особисто в мене часу багато сумувати не було взагалі. Нові ролі репетирувати теж не було, але ось наші творчі вечори, які були, вони, скажімо так, вони надихали. Тому що це така сімейна компанія, і де люди, ну, у нас одна дівчина, вона зараз в Ірландії вчиться, і різні часові пояси, різні культури, і всі приходять, і починають щось своє розповідати, навіть просто коли розповідають, діляться, і це вже об'єднує, ти себе відчуваєш як в сім'ї, як потрібний комусь. І ну, це дуже заряджає. А коли ще дівчата або хлопці розповідають монологи, вірші, або грають на гітарі, пісні співають, так, це класно. І ось Zoom, він нас врятував. Скажіть мені, будь ласка, от як ваші колеги, да, там, з державних театрів, як вони переживали цей карантин? Чи є у вас якась інформація, що відбувається? У мене дуже багато друзів в державних театрах, бо на початку своєї творчого шляху я працювала саме в державному театрі. І... Ну як, вони дуже переживають цей момент, бо коли ти звик бути в театрі, працювати, репетиції, якщо навіть ти не граєш виставу, цей день тебе репетиція, якийсь процес весь час йде, а тут не можна цього робити, не можна прийти до театру і ти сидиш вдома. Це, звичайно, дуже ускладнило життя людям, але
знову ж таки, творчі люди багато почали відеоблоги знімати, багато почали, ну, наприклад, от з ляльковим театром, якісь передачі лялькові робити для дітей, для дорослих, якісь скетчі, ну, от, як і ми також. І кожен, хто хотів знайти собі розвагу чи забаву, чи просто якесь заняття, так? Хтось вкладав там в розвиток свій, а хтось для людей щось робив. Почались багато там майстер-класів онлайн і зі сценічної мови, я знаю, і вокальні. Ну, дуже багато люди робили дуже гарні речі. Насамперед, цей карантин, він хоча і роз'єдинив людей, та, і з'єднав водночас. Але для театрів державних все ж таки є така соціальний захист. Та, є зарплата, є навіть не дивлячись на те, що люди не виходили в театр, але вони отримували зарплату і якось вони могли далі існувати. А от для приватних театрів, звичайно, це був, ну, крах, тому що налоги хоч і частину скасували, дякую за це нашій державі, але все одно це було дуже важко і складно, бо ти розумієш, що тепер навіть коли ми вийшли, але все одно поки що є заборона на проведення масових заходів, все одно вже люди почали працювати, вже магазини, вже кафе, там щось десь, а ми все одно сидимо, бо нічого ми не можемо. Бо ви ще не всі відео дозняли. Ми вирішили, що будемо все одно знімати і надалі. Навіть коли вже буде вже дуже добре і все наладиться, все одно будемо знімати, правда, продовжувати. Не будемо кидати цю ідею, бо вона талант не все може ж таки спонукає до чогось і нові якісь звершення в нас виходять. Це гарний час якраз перевірити, ну, людей. Тому що той, хто вже заївся, він сидить і нічого не робить. А час показав, що так далі не вийде. І якщо ти хочеш розвиватися, якщо ти хочеш прогресувати, то тобі треба працювати перш за все над собою. І ось хто прийняв ці умови, ну, я вважаю, що ці люди, вони виросли і не на одну сходинку, а на декілька, і відкрили нові можливості в собі, відкрили нові творчі здібності або якісь вміння розвили за цей час. А хто не захотів, той, ну, да. Я навіть як казав наш один актор, подлежачий камінь вода не тече. Да, для мене найбільше відкриття, от Карінин чоловік Віталік, от, що в нього такий саме талант коміка, тому що в їхніх відео, ну, це просто... Я тобі більше скажу, сьогодні буде новий ролик, і там в нього і навіть талант співати. Співати? Ну, подивимось. Але от комічні ролі в нього виходять просто шикарно. Скажіть мені, будь ласка, чи не думаєте ви, що існує така можливість, от світ змінюється, ми вже про це сказали, і про це багато хто говорить, люди змінюються, потреби змінюються, ви почали записувати ролики, чи не думаєте ви, що от після карантину все перейде в онлайн? І люди будуть вимагати от саме от такого формату театрів, не знаю, там зустрічей, конференцій і так далі? Ні. Ні в якому разі, тому що живий контакт не може замінити абсолютно нічим. От. Навіть ми спілкуємось, так, Каріна от за кілька років створила, ну, умовно кажучи, як сім'я. Всі люди різного віку, різного соціального статусу, з різною долею, кожен свого побачив, але всі приходять, всі об'єднуються і щось знаходять спільне, і всі одне одному трішки рідні. І от, незважаючи на онлайн спілкування, всі скучили. Ну, здавалося б, чужі люди. Там раз на тиждень, два рази на тиждень ми збирались на репетиції. А далі кожен живе своїм. Ну, хтось десь там, можливо, якийсь ще... Перетинався, спільні справи мав. Але в цілому. От. І, ну, час більше 2 місяців показав, що, ну, чужі люди мали б розійтись і вже забути.
Але ж ні, всі скучили і всі хочуть зустрітись. Тобто живе спілкування замінити нічим не можна. Ну, а про зал там ну, всіх. Мені здається, що театр все ж таки це не кіно. Є кіно, є телебачення, те, що можна онлайн. А театр, він це такий обмін енергіями. Це ти приходиш і отримаєш катарсис, тому що ти знаходишся у цій атмосфері, тому що артисти віддають свою енергію на сцені, віддають свої почуття, переживання і отримують зі сторони глядача такий же ж посил. То це такі сообщаючіся сосуди, да? Тобто те, що не можна роз'єднати. І оця четверта стіна, оцей онлайн, він не дає змоги такого спілкування. Тому, звичайно, і навчання. От, наприклад, у мене дитина під час карантину, як і всі діти, навчалися дистанційно. Це була дуже складний період для нас. Тільки мій чоловік міг займатися з нею, бо у мене не вистачало нервів. Віталій Кремінь. І тому, ну, і я розумію, що ну, можна ж і так навчатися, дуже добре. Дитина там проснулася, коли їй хочеться, вона поїла, як їй хочеться, не треба її там знімати зранку, стягувати з кроваті і вести там до школи. Дуже зручно з однієї сторони, але з іншої це немає контакту з вчителем, немає контакту з іншими дітьми. І таке навчання, ну, воно, на мій погляд, недосконале. Тим паче, що не всі батьки можуть дати знання адекватно. Тому мені здається, що онлайн – це дуже добре. Це дуже добре, що в нас є така можливість. Але все ж таки треба повертатися до живого спілкування. Це, як показав театр, і кіно не змогло його витіснити. І я ще хочу додати, що кожна вистава, вона інша. Uh-huh. Навіть одна п'єса, вона інша. Тому що ти прокинувся в один день такий, да, з такими емоціями, в тебе щось сталося, і ти з цим багажем прийшов на сцену і відіграв. То наступного разу та ж сама людина, ту ж саму роль, вона відіграє трішки вже інше, бо кожного дня ми розвиваємось, ми ростемо або падаємо, і це переноситься і на сцену. І люди приходять за тим, щоб відчути людей, які на сцені. А ті, хто грають на сцені, вони відчувають зал. І ця хімія, яка відбувається в залі, то вона незмінна. І залежить від того, хто прийшов і хто грає. Тобто, ну, це, скажімо так, хімія. Постійний рух, да, постійна. Кожна вистава інша ще й тому, що і глядач інший. Тобто кожного разу глядач приходить і він також відчуває різні в нього, різні те, що сьогодні з ним сталося, різні його емоції, тому одну і ту ж саму виставу він дивиться і бачить зовсім по-різному. Те ж саме з дітьми. Вистави, які для дітей орієнтовані, їх не можна заганяти в онлайн, тому що ну, мультики – це мультики, так? Але потрібен інтерактив. Дитина повинна відчувати, що її чують. У нас дуже багато таких випадків, і чим далі, тим частіше це стається, що ми приходимо, граємо виставу, і діти настільки включаються в цю, вони настільки вірять, що вони встають і починають кричати, там, не роби цього, там, іди туди, туди не йди. І вони чекають, що ти відреагуєш на це. І артист, звичайно, повинен, коли ти граєш для дитини, і ти знаєш, що тут немає четвертої стіни, як в дорослому театрі, коли виховані чопорні глядачі там сидять і якийсь інший звук бояться зробити, бо там навіть засміятися голосно, бо не дозволяє. Може, це культура така. А діти, вони прості, вони справжні, вони зараз і сьогодні, вони тут. Вони вірять в те, що відбувається на сцені, і вони дуже хочуть змінити щось. Тому
От коли оцей онлайн буде, це неможливо. Тому, ну, звичайно, їм потрібно для мене живе це перший досвід був такий з контакту з дітьми. Ми в цьому році грали, як ця школа Дім називається? 90. 90 школа для дітей з ДЦП. От. І це було, мабуть, найважче з моральної точки зору, тому що ти намагаєшся бути в ролі. Це спектакль дитячий, там, ну, більш прості, можливо, ролі. Ну, в когось дуже складні технічно були ролі. У мене, наприклад, відносно проста роль там була. Хоча таких маленьких ролей не буває, да? Це я себе підтримую. От. Але коли ти бачиш оцих дітей і їхню реакцію, дуже, дуже важко зосередитись на ролі. Тому ніякий от, онлайн не працює. Тому хлопчик так переживав, що льва вбили, і він просто навіть, мені здається, почав плакати. Він так: «А лєв, як же, як він казав, Льова, живий Льова, а Льова живий». І в кінці ми вийшли всі, і артист, який грав цього лева, він каже: «Я тут, я живий, все добре, подивись». Ну, дитина, вона дитина. Скажіть, чи готуються нові прем'єри? Чи ви готові вже вражати свого глядача, коли це буде можна? Ще до карантину ми почали піднімати знову виставу «Асакамурі». Вона була зроблена вже 2 роки, напевно, назад. Та більше, 3. Я от тільки це перша вистава нашого театру. Ні, перша була «Вертеп», «Віфлеєм», «Дорога до Віфлеєму». Ну, «Асакамурі» хотіли, почали вже восстанавлювати цю виставу. І от карантин обірвав цей процес. І я гадаю, що, ну, просто зараз літо, і завжди в нашому театрі молодіжному, в нашій студії є такі канікули, коли всі студенти роз'їжджаються, там кожного свої справи, і літом ми дуже мало збираємося. І з вересня починаємо вже такий новий процес, і я гадаю, що може в кінці вже серпня, може в вересні почнемо відновлювати, ну і зараз, поки тут ще є час, будемо відновлювати цю виставу, і можливо в кінці вересня вже буде «Асакамурі» знов заграє на сценах нашого міста. Емоціями, так. Не тільки нашого. До речі, я ще додам. Хочу сказати, що всі наші вистави і, в принципі, студія «Грейс», так, вона йде під, як правильно сказати? Гаслом. Під гаслом або під егідою «Армії спасіння». От Діма, офіцер «Армії спасіння». В погонах. Так, і він там більше розкаже про це. Це просто так для затравки. І всі вистави, вони мають на меті якісь донести, да, ну, благодійні, і соціальні теми піднімаються. Торгівля людьми, наркоманія, що там, дно, так, бомжі. І, ну, але бомжі – це образи, а по суті кожна людина може впасти на своє дно. От, і як вона звідти піднімається, і у нас є там один герой, який всім дає можливість вийти зі надії і вийти зі свого дна. Ну, Діма про це більше розкаже. На жаль, час нашого ефіру вже підійшов. Та, ну, я ще не розігнюся. Я думаю, що ми з вами ще зараз зустрінемося, і перед вашою прем'єрою ви до нас завітаєте, проанонсуєте її. Обов'язково. І, ну, ще зараз. А ви до нас завітаєте. А я до вас завітаю. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую. Шановні телеглядачі, чекаємо нового театрального сезону, чекаємо, коли країна і Дніпро вийдуть із карантину, і ми зможемо насолодитися грою акторів театру «Грейс». Всім гарного настрою, будьте здоровими, мийте ручки, носіть маски та залишайтеся щасливими і усміхненими, бо це нас дістає з будь-якого дна. До нових зустрічей! З вами була Наталія Гейман і режисерка та актори театру «Грейс». До побачення!